Люблю життя. Та як і не любити, якщо довкіл така краса весна? Тож у красі п'янкій чудово жити. І та яднина радісна ясна, і голубіє небо над тобою, і води розлилися на поля, туманець поселився пеленою, і усміхнулась квітами земля. Вітрець легесенький пісні співає, за моря повернулись журавлі, біленька хмарка в небо набігає, все оживає на святій землі. І я люблю життя, люблю безмежно. Тут справжня казка, щастя і краса. Любов заходить в серденько бентежно, і відбуваються повсюди чудеса. Люблю життя, та як і не любити, як де весна несе нові пісні, велике щастя жити і любити та зустрічати ранки чарівні.